На столітній ювілей довгожительки Ядвіги Петрівни Ярощук зібрались найдорожчі. Рідні, знайомі, сусіди – завітали і представники міста на чолі з міським головою Володимиром Москаленком. Ми прийшли вас привітати з вашим красивим святом, з гарною датою, побажати, щоб ви були здорові, щоб менше хворіли, щоб довго жили. Довгожителька, як зазначили рідні, любить спокій і сімейне оточення. А ще дуже любила читати. Народилась у Кам'янець-Подільському у польській релігіозній родині. Закінчила педучилище та працювала у дитячому садочку. Під час Другої світової війни вийшла заміж, народила 4 дітей. Як діти підросли, влаштувалась в магазин, де й працювала до пенсії. У 1983 році Ядвіга Петрівна переїхала до доньки в Коростень. Має багато онуків та правнуків. Скільки онуків, скільки правнуків має Ядвіга Петрівна? Скільки внуків? Ну, 4 дітей, так? Да, 4 дітей, внуків. Зараз 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 внуків і 7 правнуків. Якою є твоя прабабуся? Як я знаю, то вона була доброю дуже і вона всім допомагала, і багато історій розказувала, я їх не помню. А взагалі це у вас в родині такий перший великий ювілей? Угу, перший. Завжди усміхнена та працьовита. Нікого ніколи не обмовила. Саме так сусіди розповідають про Ядвігу Петрівну. Саме це вбачають і секретом її довголіття. Говорити про ювілярку без сліз не можуть. Як сусідка дуже добра. Вона дуже велика хазяйка. Вона все вміла робити. Що спекти, що зварити. Компаньонська, завжди всіх жаліла. Вона і ніщих, і всіх жаліла. Вона ніколи не осудила нікого, ніколи ні з ким не поругалася. Любила дуже своїх дітей, внуків. І по сусідству ми дуже добре з цією прожили всю життя. Вона все время була при роботі. Вона ніколи не сиділа просто так. Вона завжди робила. Так що моя сусідка прекрасна. Хай Бог дасть їй ще прожити. Від цієї громади міста Коростеня бажаємо ювілярці міцного здоров'я та благополуччя. Божої ласки вам, Ядвіга Петрівна, поваги та любові від дітей, онуків та правнуків.